сьогодні гол. Хто буде першим або єдиним, хто заб'є сьогодні? Коноплянка перед штрафним майданчиком. Коноплянка! Древні правила, які ніхто ніколи не заперечить і не змінить. Подивіться, причому як грамотно зіграв Коноплянко, змістившись, прибравши м'яч під себе. Бачите, як буде діяти збірна Україна протягом усього матчу, хочеться побачити цілісну картину. Коноплянка на лівому фланзі. Знову і знову лівим флангом. Коноплянка сам вже потрапив до штрафного майданчика, пробив по воротах. Тут непогано. Шевченко дуже старається, він надзвичайно активний. Можливо, варто більше було очікувати від Артема Мілецького, але так в особливому моменті зараз Шевченко. Бризі, що він робить? Удар! Командна організація гри попереду стосовно того, от повтору епізоду, ще коли з'являються якісь секунди для того, аби перепочити гравцям збірної Литви, вони одразу намагаються йти вперед, але самі бачите тим, чим це завершиться. Пенальті буде, не було, нас демонструє арбітер Оліни. Вдало зіграв, один дотик, дуже правильно діє. Короплянка, забігає Шевченко, Короплянка його побачив. Шевченко у штрафному майданчику, є час, аби виконати передачу, все правильно робив Шевченко. Зараз дуже вдало, Тимощук, пас у розріз на Короплянку. Для Коноплянки лише це і потрібно. Техніка в нього, дай Боже, красиво на Мілецького. Мілецький. Коноплянка. Удар по воротах відбувається. Витися. Пантелеймон. Костов Пантелеймон. Але з'явився Лобов. Подивіться, який стейк. Що надійно. Не можна казати про те, що вже рятував. Коноплянка б'є. Ось перший, насправді, хороший момент. Дуже хороший удар. Звільняється від опіки. Легко приграв Різе молодшого і пробив. Пробив, поки Халгер його не встиг заблокувати. Не прийшла з-під групи, а тоді і по три команди могли виходити. А це були норвежці. Ну і 98-го теж вийшов на чемпіонат світу Егіл Ольсен. І там команда вже вийшла з-під групи, потім програла італійця. Так ось склад господарів після цієї атаки. Тут тягне м'яч Коноплянка, але свисток його таки зупиняє, хапається за голову Євген.